А сейчас представьте, такая футуристическая зарисовка. Олег Тягнебок решил переступить через себя, и чтобы быть известным и иметь поддержку не только на Западной Украине, а и на Востоке, и в России, решил зарегистрироваться в российской соцсети ВКонтакте. Так. Алло, друже, ну дивись, я зареєструвався вже в цьому клятому ВКонтакте. Подивись мою сторінку, як тобі вона. Ану, от для популярності, що мені ще не вистачає? А, з ким я в стосунках? Зараз напишу. Так, в стосунках написав. А що ще? Аватарку прикольну якось. О, в мене є одна. Прикольна аватарка. Зараз. Бачиш, зразу видно. Свобода, Тягнебок. Так. Що ще для популярності? Статус якийсь. О, я знаю, я зараз такий прикольний статус. Дякую тобі, Боже, що я Тягнебок. Все, готово? А, ще треба якусь ігру і відео прикольне. Ну добре, це я зроблю, так. Прикольну гру. Є в мене прикольна гра, заодно і рівень пройду. Прикольне відео. Є в мене одне прикольне відео про одного неприкольного чувака. Welcome in Ukraine. Увікніть для себе Україну. Пропагандувати Україну. Тепер я популярний.